Дивіться у фактах. Нічні пологи парламенту завершилися. Депутати ухвалили бюджет 2015, але після місії МВФ документ переглянуть. У зоні АТО стає дедалі тихіше, але ніч не минула без обстрілів. Бойовики 8 разів цілили по наших позиціях. Їжа, цигарки, машини. Закарпатські волонтери просять Київ дозволити відправляти на фронт конфісковану на кордоні контрабанду. Снігопади паралізували Європу, а в Альпах у заторах застрягли 15 тисяч людей, а через сніг в Одесі оголошено штормове попередження. Моє вітання. З вами факти оперативно проголені події ранкового понеділка. У новий рік із бюджетом уночі Верховна Рада України прийняла в другому читанні і в цілому проект державного кошторису на 2015 рік. За це віддали голоси 233 народні депутати з 329 зареєстрованих у залі. Зокрема, від блоку Петра Порошенка проголосували 120 обранців, Народного фронту 81, Самопомочі 10, Радикальної партії 17, позафракційних 5. Не підтримали бюджет опозиційний блок, Батьківщина, групи «Воля народу» та «Економічний розвиток». Від них жодного голосу «за». Розглядати головний фінансовий документ країни почали о 4-й ранку. Відхиливши пропозицію фракції «Самопоміч» приступити до голосування за бюджет увечері в понеділок. Тож після тривалих перемовин під ранок прем'єр-міністр Арсеній Яценюк розпочав представлення проєкту Держкошторису в парламенті. Отже, бюджет на 2015 рік розрахований з прогнозу падіння економіки 4,3% при інфляції 13%. Доходи бюджету встановлені в розмірі 475 мільярдів 240 мільйонів гривень. Видатки 527 мільярдів 194 мільйона гривень і граничним обсягом дефіциту держбюджету 63 мільярди 670 мільйонів гривень. Також у ніч на 29 грудня Рада прийняла пакет необхідних законопроєктів для забезпечення дохідної частини кошторису. Прем'єр-міністр зазначив, що документ буде коригуватися залежно від домовленостей з кредиторами. Причому перший такий перегляд відбудеться не пізніше 15 лютого 2015 року. Цей бюджет, як і всі попередні бюджети, які приймались в цих стінах, дуже далекий від досконалості. І саме тому ми при прийнятті проєкту Закону України про державний бюджет України передбачаємо чітку норму щодо обов'язкового перегляду Закону України про державний бюджет в терміни не пізніше 15 лютого наступного року. Яка була мета цього Закону про державний бюджет? Ключова мета – це фінансування національної безпеки і оборони. Ми плануємо безпрецедентний обсяг на національну безпеку і оборону. За словами Яценюка, на безпеку і оборону в бюджеті виділено 90 мільярдів гривень, з яких близько 6 мільярдів становитимуть державні гарантії Держконцерну «Укроборонпром» на закупівлю і виробництво озброєння. Фонд регіонального розвитку отримає приблизно 3 мільярди гривень, ще 500 мільйонів піде на республіканську дитячу лікарню «Охматдит». Києву буде виділено 1,9 мільярдів гривень на обслуговування запозичень. Також Яценюк зазначив, що Кабмін готовий включити в законопроект пункт про перегляд зарплат чиновників у бік скорочення. Для ухвалення кошторису країни парламент, як ми вже казали, цієї ночі прийняв низку бюджетно-утворюючих законів, зокрема децентралізацію, котра дає більше фінансових повноважень регіонам. Крім того, зменшено єдиний соціальний внесок із 41% до 16,5%, запроваджено збір на імпорт у розмірі 5,10%. Також Верховна Рада скасувала пільги для медиків, вчителів і малозабезпечених. Водночас буде скорочено працівників Генпрокуратури та МВС на 5,20 тисяч. Відповідно, проголосував парламент зміни в податковий кодекс. За ним квартири до 60 квадратних метрів і будинки до 120 не оподатковуватимуться. Терористи продовжують провокувати військових у зоні АТО. Вчора в день вони здійснили дві атаки. Неспокійно минула ніч. Бойовики 8 разів обстріляли наших солдатів. Поблизу Первомайська відбулося бойове зіткнення. З мінометів двічі поливали піски та гранітне.
зі стрілецької зброї обстріляли новий термінал аеропорту і населений пункт Петровське. Фахівці відзначають, активність терористів значно зменшилась, утім це може бути спричинене нарощуванням бойової потужності супротивником. Українські вояки надалі утримують позиції. Другий день поспіль жителі прифронтових містечок Донбасу одержують гуманітарну допомогу. Військові вантажівки Збройних сил України доставили близько 60 тонн продуктів харчування і теплі речі у депресивні райони. Гуманітарку отримують інваліди, пенсіонери, самотні люди похилого віку, жінки та діти. І з'явилася інформація про нічний обстріл блокпоста полку «Азов» поблизу Маріуполя. Поранений один солдат. До міста закрили в'їзд зі східного напрямку через небезпеку диверсійних акцій. Заборонено перетин лінії зіткнення сторін людьми і вантажівками через блокпост на схід від Виноградного у напрямку Новоазовськ, Широкине, Виноградне, Маріуполь. Подолання лінії здійснюватиметься через блокпост північніше населеного пункту Гнутове. Тричі за ніч проти українських військових було застосовано артилерію. Бойовики з артилерійських систем обстріляли Новотроїцьке та два рази Піски. Знову активізувалися і безпілотники противника. Їх було поміщено в районі населених пунктів Новоселівка, Салаківка, Сарфана та Гнутове. Біля берегів Італії триває евакуація пасажирів парому, який напередодні загорівся в Адріатичному морі. На борту судна, яке прямувало з Греції в Італію, перебували 478 пасажирів. Серед них дві українки, повідомили в українському МЗС. Речник Євген Перебийніс у своєму твіттері зазначив, громадян України з парому вже евакуювали, нині з ними встановлюють зв'язок. Пожежа на пасажирському судні «Норманд Атлантик» спалахнула рано вранці, в неділю, ймовірно, у багажному відсіку. Рятувальна операція тривала і вдень, і вночі. Понад 200 пасажирів евакуйовано, майже 300 ще чекають, адже через несприятливі погодні умови рятувальники не справляються. Нині відомо про одну жертву інциденту. Негода прийшла і на материкову Європу, захід континенту засипало снігом. Найбільше проблем в Альпах, там на вузьких гірських дорогах. У снігові пастки потрапили понад 15 тисяч туристів. Адже саме в цей час чимало європейців вибралися на лижні курорти. Багато кому навіть довелося покинути машину на дорозі і переночувати в укриттях, наданих місцевою владою. За добу подекуди випало 60 сантиметрів снігу. Ситуація не катастрофічна для цієї пори року, кажуть синоптики, але досить небезпечна для водіїв. У найбільшому німецькому аеропорту Франкфурті скасовано або відкладено більшість рейсів. Втім, покращення погоди умов прогнозують уже сьогодні. Ну і на Одещині сьогодні оголошено штормове попередження. За прогнозами синоптиків, упродовж дня очікуються сильні снігопади, пориви вітру, хуртовини, налипання мокрого снігу на дорогах області ожеледиться. Рятувальники радять автомобілістам утриматися від поїздок без нагальної потреби, щоб не потрапити в замети. Лише за минулі вихідні співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій визволили зі снігового полону понад 320 автомобілів, в яких перебувало понад 1000 людей, зокрема 230 дітей. Так, на трасі Одеса-Ілічівськ поблизу села Бурлача-Балка в Кучугурах застряг пасажирський автобус з 50 дітьми. Рятувальники за допомогою техніки підвищеної прохідності витягли його із замету. На трасі Одеса-Рені в районі села Червоний розселенець через великі вантажівки, що загрузли, на підйомі утворився транспортний затор. Рятувальники разом із автодорожними службами визволили із заметів близько 100 легкових та 30 вантажних автомобілів. Все дороги посипані, на всіх спусках і підйомах дежурить техніка. Також виїжджали наші передвіжні пункти обогріву. Вся техніка знаходиться в повній бойовій готовності. І я думаю, такими діями ми забезпечимо нормальний пропуск всього транспорту, який йде по території Одеської області. Жахливе ДТП на Дніпропетровщині. В автомобільній аварії загинуло четверо людей, серед них 14-річний хлопець. Трагедія сталася в суботу близько 16-ї години на трасі Знам'янка-Луганський, Зварини, поблизу селища Світлогірське. Водій Форда Транзит перевищив швидкість, вилетів на зустрічну смугу та, не впоравшись із керуванням, зіштовхнувся з маршрутним автобусом. Усі пасажири Форда загинули на місці. 43-річного водія госпіталізували. Пасажири та водій маршрутного автобуса Дніпропетровськ-Кривий Ріг не постраждали. Закарпатські волонтери просять Київ дозволити відправляти конфісковану на кордоні контрабанду солдатам на схід. Нині десятки вилучених автомобілів, сотні тисяч пачок цигарок і продукти харчування псуються на складах. Їжа й сигарети за законом підлягають знищенню. Машини іржавіють просто неба. Щоб усе це добро не пропадало, а йшло на потреби військових, треба внести зміни до нормативних документів, які регулюють порядок поводження із конфіскованими товарами. Остаточне рішення за Кабінетом міністрів.
Вилучено на кордоні контрабанду на передову. Закарпатські волонтери просять Київ дозволити весь конфіскат відправляти на потреби армії, а не тримати його на митних складах. Нині вони переповнені. Тут місяцями зберігають автомобільні шини та запчастини, тонни харчів і сотні тисяч пачок незадекларованих цигарок. Макарони й крупи, кава, сири і м'ясопродукти, соняшникова й оливкова олія просто псуються. Товари тут знаходяться, чекають рішення суду. Після рішення суду, в случаї конфіскації, товари передаються органам Державної виконавчої служби. Ну, поки рішення суду, поки ДВС опише, арештує і забере. Мертвим вантажем роками лише ось на цьому складі поряд з українсько-словацьким кордоном просто неба стоять і ржавіють десятки автомобілів. Їх завозили на територію України за підробленими документами або нашпигували контрабандою. Тут є старенькі «Жигулі», дорогі іномарки, джипи, мінівени та мікроавтобуси. Однак з початку року Міністерству оборони передали звідси лише 2 автобуси і 1 позашляховик. Спеціально для цього Кабмін видав окрему постанову. Але щонайменше половина цієї техніки могла б неабияк допомогти нашим бійцям. Це насамперед, звичайно, є повнопровідні джипи, які використовуються бойовими підрозділами. Але також велику допомогу б надавали і прості легкові автомобілі, які тих же медиків могли перевезти. Або могли б здійснювати сполучення між лінією фронту і підрозділами забезпечення. Ту ж воду, хліб довезти. Нині держава витрачає гроші на зберігання сотень тонн конфіскату, а потім на його знищення. Однак віддати вилучене на кордоні добро солдатам без дозволу Києва не можна, кажуть в обласній виконавчій службі. Для цього потрібно окреме рішення уряду. Або окреме розпорядження, якщо це складно, можливо внести зміни в 985-ту постанову Кабінету міністрів, де, наприклад, серед отримувачів майна можна дописати, що в разі там проведення АТО без процедури реалізації такі-такі-такі види товарів можуть отримувати такі-такі-такі суб'єкти. Закарпатські митники і державні виконавці не проти відправляти конфісковане в контрабандистів добро зі складів в зону АТО. Ідеї волонтерів підтримала і влада. Разом вони звернулися до українського уряду, щоб дозволив передавати конфіскат на передову. Поки там думають, на кордоні діють за сумною приказкою: і сам не гам, і другому не дам. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Найбільше гуманітарної допомоги Україні надають Німеччина, США, Литва, Нідерланди та Швеція. Здавалося б, медичне обладнання або ліки, які можуть врятувати чиєсь життя, мають якомога швидше доходити до адресатів. Однак часто вони днями простоюють на українській митниці. Подробиці у сюжеті наших колег із Deutsche Welle. Дев'ята вечора. В аеропорту Бориспіль щойно сів літак із Відня. Серед пасажирів – лікар пластичної хірургії Гірш. Він уперше в Україні, проте часу на знайомство з країною у нього не буде. Гірш приїхав оперувати важкопоранених бійців АТО. Я вже оперував поранених з усіх можливих зон бойових дій. Дітей з Афганістану, палестинців, єгиптян з площі Тахрір. Я люблю людей і допомагаю їм, якщо можу. Доктор Гірш прилетів на запрошення українських благодійників. Ціни не лише його досвід, але й медичне обладнання, яке лікар привіз з собою. У цьому ящику інструментів та приладів на 25 тисяч євро. Австрійський спеціаліст працюватиме в інституті ортопедії, де роблять пересадку м'яких тканин бійцям АТО. Обладнання тут справді бракує. На запитання, коли востаннє воно оновлювалось, керівник відділу мікрохірургії Сергій Старафун відповідає коротко. Мені тяжко згадати. Волонтери допомагають лікарні, чим можуть. Наприклад, Ольга, співзасновниця благодійного фонду, за півроку познайомилася з багатьма активістами з різних країн Європи. Тепер вони спільними зусиллями привозять в Україну то фахівців, то гуманітарну допомогу для лікарень та хворих бійців. Найбільше допомагають фонду активісти з Німеччини. Так машину Ярослава ущент заповнили гуманітаркою. Машина повна, тому що при завантаженні отець Богдан сказав, каже, нема чого возити в німецьке повітря на Україну. Краще, каже, між мішками, краще одяг, кожну шпаринку, кожне вільне містечко, все вони завантажили. Ярослав подолав шлях у майже 2000 кілометрів. З німецькою та польською митницями проблем не було, а от на українській застряг через паперову тяганину. Хочу, кажу, до митних органів звернутися ще від себе. Щоб швидше, максимально швидко вони розуміли, повинні вони це розуміти, і щоб сприяли, і щоб ми їхали, бо, думаю, люди чекають на це, комусь воно потрібно.
А ось ці вантажівки з важливою гуманітаркою з Німеччини та Франції мали б уже давно розвантажити. У них і ліжка для хворих, і матеріал для перев'язування ран, і вкрай необхідний для операції мікроскоп. Натомість машини з вантажем майже 4 дні простояли на кордоні. Митники розводять руками, затримка не через них. Перелік, відповідно, зазначається в наказі Міністерства соціальної політики. Ці накази, якщо приходять до митниці, надаються документи, подається митна декларація, і відповідно ми здійснюємо митного оформлення. Та все не так просто. Для того, щоб отримати дозвіл на пропуск гуманітарного багажу в країну, повинні надійти документи з різних міністерств. Це і Мінекології, і Мінсоцполітики, Державна лікарська служба та навіть Укратом. Волонтери скаржаться, держава не квапиться із оформленням документів. Українська митна служба, як і будь-яка інша організація, хоче, щоб все було зроблено ідеально. Для цього десяток перерахованих документів необхідних для них, тому що законом це має робитися. Тобто у вас є два шляхи – швидко, якісно підготувати ці всі документи, або отримати якусь окрему зелену дорогу, що в нас немає такого. Та на офіційному рівні про це поки не йдеться, тож у волонтерів немає іншого виходу, як щоразу поринати у бюрократичну тяганину. Адже за кожним таким папірцем стоїть реальне життя. Пацієнтам лікаря Гірша пощастило. Він без проблем зміг завести в Україну медичне обладнання та негайно взятися за порятунок українських солдатів. Влада першою має відмовитися від пільг і преференцій, закликають заклади культури, до яких у деяких державних органів влади збереглося споживацьке ставлення. Це ілюструє історія з Національним художнім музеєм, котрий, як і багато інших музеїв країни, надає експонати для прикрашання інтер'єрів органів влади. Три роки тому з будівлі уряду вкрали два полотна відомого художника Миколи Глущенка. Багато хто, певно, пам'ятає той скандал, але він не допоміг розслідуванню. Ревізія, що затяглася. Наприкінці року працівники Національного художнього музею перевіряють у державних установах наявність картин, які ті в нього позичили. Щоразу не дораховуються двох. Це вкрадені в будівлі уряду полотна Миколи Глущенка. Щоб вирішити це питання, то Кабінет міністрів мав би закупити і передати до Національного музею твори ідентичної вартості. Наприкінці 2000-х, згадує головний хранитель музею Юлія Литвинець, вартість робіт Глущенка на арт-ринку раптово стрибнула до 70 тисяч доларів. Саме тоді в уряді поцупили 4 музейні картини Глущенка, які там висіли. Дві ми повернули, і це наше величезне досягнення. Стосовно двох інших, які є підробки, зараз і йде питання. Ще тоді, 2011-го, адвокат музею Віталій Титич разом з музейниками довів, дві із чотирьох повернутих урядом картин «Дніпро Віталі» та «Село біля річки» – підробки. І головне, акт передачі усіх полотень сфальшований так, щоб у крадіжці могли звинуватити музей. Ця справа, вона вже була практично розслідувана. Тобто ті докази, які ми зібрали і закріпили належним чином, це експертизи, документи відповідні, вони вже, в принципі, достатні для того, навіть станом на сьогодні, щоб оформити їх належним чином і передати до суду. Ще тоді адвокат музею наполягав, справу мусить розслідувати Генпрокуратура. Однак потрапила вона до Печерського райуправління міліції. Минуло 3 роки, а звідти й досі відповідають. Досудове розслідування триває. Да, воно не триває слідство, воно існує. Зважаючи на те, що влада змінилася, Віталій Титич знову просить Генпрокуратури забрати справу собі. Ситуація з прикрашанням владних інтер'єрів теж не змінилася. В урядових коридорах повно картин. Щоправда, більшість не музейні, сучасні. Це піднімає настрій. Це робить нас патріотами. Ви бачите? Картини сучасних митців для безоплатного експонування в органах влади надає дирекція художніх виставок, створена за радянських часів структура. З Національного художнього музею тут залишилися лише 3 роботи того ж Глущенка. Побачити, які може не кожен. Ті, хто запрошений до прем'єр-міністра України, вони мають змогу помилуватися творами Миколи Петровича Глущенка. У ще старій мінкультівській постанові йдеться, картини експонуються безкоштовно. Музей прагне позбутися таких стосунків із органами влади, сформованих за радянських часів. Я думаю, що і адміністрація президента, і Кабінет міністрів, вони, в принципі, спроможні собі придбати твори. Не намагатися використати ресурс музеїв або там дирекції художніх виставок, а використовувати, скажімо, свій ресурс і підтримувати сучасних художників.
Якщо з уряду Національний художній музей на тлі скандалу із крадіжкою повернув більшість наданих колись робіт, то адміністрацію президента дотепер прикрашають музейні експонати – митці соцреалізму. Ревізія застарілих стосунків закладів культури і влади і справді затяглася. Марина Петрова, Максим Костенко, Максим Позивеле, Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. Черкаські школярі відпочиватимуть у два етапи. Канікули їм розділили. Перша частина триватиме з 31 грудня до 12 січня. Ще 16 днів перепочинку буде, коли різко впаде температура на дворі. Діти в розпачі, батьки обурені, адже восени школярі мали вільні якихось 4 дні. І їм обіцяли повноцінну січневу освітню перерву. Порізані канікули черкаські дітлахи замість повного місяця у січні відпочиватимуть 12 днів. Така ідея профільного департаменту не до душі самим школярам та їхнім батькам. Адже осінніх канікул фактично не було. Просто додали 2 дні відпочинку до 2 днів вихідних. І обіцяли компенсувати місяцем у січні. Тож чимало батьків так і спланували дозвілля. Діти втомилися від тривалого навчання. За 4 місяці канікули лише 2 дні. Діти втомлені, вимучені. Останні декілька тижнів ми дитину навіть від гуртків звільнили, тому що він фізично не тягне. 8-9 в день. Років багато. Додому приходжу втомлений. І хочеться на гурток. Батьки не пускають. У школах зізнаються, такий розподіл канікул у Черкасах уперше, але радять не панікувати. Кажуть, запланований відпочинок можна не скасовувати і вирішити це питання індивідуально. Якщо ще 16 днів дадуть у лютому, у старшокласників буде можливість краще підготуватися до ЗНО. Є плюси, є мінуси в цьому, але якщо говорити в цілому, то проблема енергозбереження на сьогодні настільки стоїть глобально. І оці наші щоденні вимкнення електроенергії, вимоги до зміни кожноденного такого перебування в закладі, то я думаю, що на цьому фоні невелика незручність з розірванням канікул, вона виправдовує себе. Розділили канікули, аби через сильні морози чи карантин не порушувати навчальний план, кажуть у департаменті освіти. Коли конкретно розпочнеться другий етап відпочинку, невідомо. Орієнтуються на погоду. Інша частина буде використана тоді, коли або буде різке зниження температури, або, ну, не дай Бог, якщо буде карантин по грипу. Якщо не буде похолодання, ну тоді будуть весняні канікули. Тоді ми плануємо таким чином, щоб діти все одно відпочивали, так сказати, дозовано. Головне не кількість днів без навчання, а якість дозвілля, кажуть психологи. Відпочивати школярам треба не менше тижня. Канікули слід організовувати так, щоб дитина встигла відновити сили, зняла навантаження фізичне і психічне. Варто наситити вихідні рухливими іграми, новими враженнями та більше подорожувати. Якщо є брак відпочинку, то на дитині це відбувається у тому плані, що в неї підвищується нервозність, знижується рівень концентрації уваги, знижуються показники запам'ятовування. Тут головна задача в тому, щоб розумно розпорядитися самими цими днями, наситивши їх різними видами активного відпочинку. Тим часом Влад Волощук ніяк не дочекається канікул, щоб відвідати улюблені гуртки, на які нині через уроки бракує часу. І мріє, як із сестричкою складатиме пазли, подаровані дідусем і бабусею. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. І далі у фактах огляд українських видань. Ігор і Лідія познайомилися на Майдані, зрозуміли, що кохають одне одного, і побралися. Лідія надихнула чоловіка на створення медичної роти, яка днями прибула в зону АТО. Ігор – військовий медик, пройшов Афганістан, Югославію та Сирію. Також на фронті. Але його дружина не сидить удома. Вона – санітарка. Робить пораненим перев'язки та підтримує хлопців добрим словом. Подробиці на шпальтах фактів. Українцям влаштували тест на покірність. Переконані коментарі, останні дії влади скидаються на тестування громадян. Які дії державних управлінців вони визнають прийнятними, на які не звернуть уваги, а проти яких готові повстати. Йдеться про заяви щодо тотальної економії. Ще одна гаряча тема – прийдешні зміни до Кодексу законів про працю. Профспілкові діячі називають його рабовласницьким. Адже в документі є, скажімо, положення, що дозволяє одному роботодавцеві передавати працівника іншому. Видання вважає, що тактику перевірки українців застосовуватимуть і надалі. Що більше сумнівних ініціатив, то гірше встигає суспільство на них реагувати.
вихлоп, частота якого відповідає частоті води з артезіанського джерела. Це не фантастика. Йдеться про водневий автомобіль, спроєктований у Японії. Недавно розпочався продаж таких машин. Авто заправляють водним. Газ вступає в реакцію з киснем, що міститься в повітрі, та машина їде. Науковці дослідили, що вода, яка є продуктом життєдіяльності автомобіля, чистіша навіть за молоко, бо містить менше шкідливих органічних домішок, пише Автомір. Однак пити вихлопи фахівці не радять, адже не можуть гарантувати, що один із реагентів повітря чистий. Анастасія Федченко, факти ICTV. Андрій Ковальський далі про спорт розкаже. Доброго ранку, Петре, доброго ранку. Український чемпіон світу з боксу Володимир Кличко наприкінці року не лише став батько, а й узгодив фінансові умови майбутнього свого поєдинку. Команди нашого боксера та американського суперважковика Брайанта Дженнінгса обговорили фінансові умови наступного бою. Про яку суму йдеться, невідомо, але американець хотів отримати 2 мільйони доларів. Офіційне підписання договору відбудеться вже в новому році, цілком можливо, що навіть 1 січня. Про це заявив авторитетний оглядач День Рафаель. Нагадаю, свій наступний поєдинок чемпіон світу за 4 версіями Володимир Кличко проведе на арені Барклейс-центр в Нью-Йорку 25 квітня. Раніше представники Кличка стверджували, що окрім Дженнінгса розглядались кандидатури американця Шанона Брікса та мексиканця Енді Руїса. Що стосується самого Дженнінгса, то він провів на профіринзі 19 поєдинків і всі виграв, причому 10 з них достроково нокаутом. Мішель Платіні хоче ввести білу картку у футболі. Француз готується до виборів президента УЄФА. На березень місяць запланований конгрес, де переберуть очільника європейського футболу, і Платіні поки єдиний кандидат. Ініціатива Платіні ввести білу картку на додачу до чинних жовтої та червоної з'явилася уже давно, але тепер він її активно просуває. Суть нововведення така: білу картку даватиме суддя за незначні порушення чи симуляцію, і вона вилучатиме гравця з поля на 5 чи 10 хвилин. Це дозволить уникнути дискваліфікації, а гру зробить динамічнішою і дасть змогу скоротити число серйозних суддівських помилок. Практика вилучення футболістів на короткі строки з гри застосовується у багатьох видах спорту, тому це не має ускладнити розуміння правил футболу, переконаний сам Платіні. До війни проти України поволі долучаються футбольні клуби Росії. Казанський «Рубін» не гратиме товариські матчі з нашими командами. Про це виданню «Русдіалог» заявив наставник клубу Рінат Біляліддінов. Він сказав, цитую: «Ви, деякі захисники з чубом, що-небудь бовкне і щиниться бійка». Кінець цитати. Цікаво, що досі жодних непорозумінь на футбольному полі, тим паче у тренувальних матчах між українськими та російськими командами не було. Лише цього року з росіянами грав «Металіст», а «Дніпро» на зборах в Еміратах запланував спаринги з російськими клубами. До того ж, команди з Росії часто були спаринг-партнерами українських команд на зборах за кордоном. Зокрема, «Динамо Київ» не раз грала з тим таки «Рубіном». Додам, що в «Рубіні» нині виступає серб за походженням і українець за паспортом Марко Девіч. Одразу ціла низка європейських футбольних клубів намагається врятувати футбольний талант імені Фернандо Тореса. Володар «Золотої буци» Євро-2012 останніми роками те й робить, що шукає себе. Так, лондонський Челсі, в якому Ель Ніньо не вдалося показати себе, на своєму офіційному сайті оголосив про перехід іспанського нападника до італійського Мілана на постійній основі. Нагадаю, у серпні Торес змінив Челсі на Мілан на умовах дворічної оренди і за 10 матчів забив лише раз. Повністю спортивні права на іспанця перейдуть італійському клубові 5 січня. Проте і це не кінцева точка для Фернандо. Керівництво Мілана вже заявило, що очікувало більшої результативності від іспанця. Тому після завершення всіх деталей щодо трансферу Тореса готові розпочати процес обміну. Росонері хоче відправити Фернандо в клуб, де той розпочинав ігрову кар'єру – мадридське Атлетико, а з табору матрасники взяти італійського нападника Алесіо Черчі. Фернандо ніколи не приймав пропозицій від інших іспанських клубів, тому що він не хотів грати за когось іншого, окрім Атлетико. Колись ми відпустили його з клубу, однак тепер готові простягнути йому руку надії і чекаємо, коли він зможе повернутися сюди. Однієї перемоги вистачило американцеві Тревісу Ганнангу, щоб увірватися в чільну десятку найкращих лижників Кубка світу зі швидкісного спуску. Черговий етап приймав італійський курорт Санта-Катерина. Ганнанг не був фаворитом, оскільки ніколи не вигравав такі змагання. Не дивно, що лідерство захопив австрієць Отмар Штріднгер. Він стартував шостим, і саме йому і прогнозували підсумкове перше місце. Та несподівано розподіл нагород втрутився Ганнанг. Його 16-й стартовий номер виявився фартовим. Він пробчав трасу і випередив Отмара на 45 сотих секунди. Другого сотнику піднявся Матіас Майер. Чемпіонами австрієць програв всього 9 сотих секунди. Бронза дісталася італійцю Домініку Парісу, що гарантувало йому третє місце в заліку Кубка світу. Майер піднявся на 9-ту позицію, а Ганнанг окупував 10-ту сходинку у світі.
Менше пощастило стрибунам з трампліна. Цього вікенду мали стартувати найпрестижніші змагання – турне 4 трамплінів. Four Hills Tour розпочинається в німецькому Оберсдорфі, але цього року його старт скасували. Виною тому примхлива німецька погода, сильний вітер і снігопад змусили організаторів відкласти початок традиційного різдвяного турне. Після багаторазових затримок встигли виступити лише 11 спортсменів, тому всі результати вирішили скасувати. Чергова спроба провести етап буде сьогодні по обіді. Щоправда, через погану погоду тренування вже довелося відмінити. Що ще, наразі це все про спорт. Ми готуємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Читайте нас на сайті Факти.ICTV.UA. Доброго дня. І гарного ранку.